Влада Еквадору може позбавити Джуліана Ассанжа прихистку в своєму посольстві в Лондоні та видати його владі Британії. Про це з посиланням на джерело в еквадорському МЗС повідомило одне з британських видань. Статися це може вже за кілька днів під час візиту президента Еквадору Леніна Морено до Британії. Засновник Вікілікс переховується на території посольства середини 2012 року. Австралієць побоюється екстрадиції до Сполучених Штатів, де йому загрожує в'язниця за оприлюднення на своєму сайті сотень тисяч секретних урядових документів.